Ну, на старості хотілося б там десь щось прошити. Місяць тому почала вчитись шити на машинці 73-річна Надія Лавренчук. Всі такі добрі, чат тебе показують, тобі, як тобі це треба робити. 83-річна Ольга Єрова строчить на машинці краї майбутнього простирадла. Я колись шила, ну, в основному для своєї сім'ї, але тут навіть не думала, що якесь вміння можна використати отак. Коли не можу прийти, то я ще вдома шию, то я вже десь 6 комплектів зробила. 110 з 200 запланованих комплектів постільної білизни пошили слухачі факультету «Крій, пошиття та ремонт одягу університету третього віку», розповідає виконавча директорка Хмельницького відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» Алла Соловей. За її словами, слухачами цього факультету є їхні пенсіонери-волонтери. Для них придбали 4 швейні машини, тканину та нитки. Нас зустрів територіальний центр «Радо», надав приміщення, а також з групи волонтерів сформував слухачів, групу слухачів університету третього віку, забезпечивши викладанням. Заняття факультету «Крій, пошиття та ремонт одягу» розпочалися на початку лютого, розповідає викладачка Валентина Приходько. Каже, збираються раз на тиждень. Більш закріпочку не забуває. Ми і розкрій робимо, і я контролюю кожен шов, роботу кожної машини. Наш курс відвідує більше 20 осіб. Є такі, які взагалі ніколи не мали справу, але в них є велике бажання і вони опанували цю роботу. Ми прийшли коли на навчання, ми не вміли шити. Ми деякі волонтери, 30% наших волонтерів вміли строчити, а інші волонтери ще не вміли. Слухач університету третього віку Романа Ліснічук каже, йому довіряють робити різну роботу. Я вмію шити, сам помагаю дівчатам, сам показую. Заселяти нитку, сам показую, як машинка шиє, що нажимати, які кнопки, що де. 14 комплектів постільної білизни Алла Соловей передала для мешканців відділення тимчасового денного перебування територіального центру. Решту, каже, на початку червня завезуть до одного з будинків інтернатів області. Наталя Сідова, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.